Ну ось, як і обіцяла, з двома камерами. Хоча дешевше було, звісно, купити дві камери окремо. Але на ті гроші, що вислав Луїджі, можна і пошикувати. Нас з дитинства вчили, що заздрість – це погано. Але іноді заздрість прокидається в тобі, і ти не можеш її стримати. Лікар! Лікар, тут є лікар! Так, я тут. Мак, зараз не до жартів. Я лікар. Ого! Це що, нове ліжко? Аня попросила зібрати. Ти що, нічого не знаєш? Не знаю. От заздрю я тобі. Аня у вас всім в домі рулить, а ти на розслабоні. Нічого не вирішуєш. А буває заздрять тобі, але від цього не легше. А чого це я нічого не вирішую? Що ти, дядя Вова, маєш на увазі? Що я тюфяк? Ну, Сережа, ну ти що, не обіжайся. Це ж був жарт. Ну, просто Аня у вас в домі головна, а це якось дивно. Ну, не то, щоб дивно, ну, неправильно. О. А чого це не головний? Ну, тому що Аня вирішує, яке ліжко купувати, куди в відпустку їхати. Та й брюки вона носить. Дуже схожі на чоловічі. Так, взагалі-то я багато чого тут в домі вирішую. Зазвичай після такої фрази йде слово «наприклад». Наприклад. Сережка, ну ти що? Ну я ж просто так вопнув. Ну не приймай близько до серця, ну. Не буду. А дай я гляну. Я бачила, як в тебе камінь в руці зламався. Новий телефон я тобі точно не дам. За що тобі взагалі такі презенти? За те, що я рідна, а ти прийомний. Жартую. У мене старий зламався, от мені мама купила. Дякую. Були би зі мною поруч, коли та собака біля під'їзду на мене чхнула. Лізенька, а що це було? Справжній героїзм. Можливо, ти забула, але я на роботі теж вдягаю білого халата. О, якщо чесно, у моді я профан. Я маю на увазі, що мій кабінет он в тій сірій будівлі. А в архітектурі я теж нічого не розумію. Я кажу, я теж лікар. Ти що, жартуєш? Який ти лікар? Ну, судячи з мого банківського рахунку, високооплачуваємо. Ти просто багатим тьотям губи качаєш і циці робиш більшими. А лікар – то людина, яка допомагає іншим. Ти хочеш сказати, я просто виконую примхи багатіїв? Дуже добре, що ми так швидко дійшли до спільної думки. Ого! Він що, чотирьох'ядерний? Ти взагалі знаєш, що це таке? Звичайно, це значить, що там чотири ядра. Що, мала? Трошки браковані підсунули наушники, да? Взагалі-то це нова модель. Блютуз-наушники. Значить, у нас з'явилось нове ліжко. А ми вже при зустрічі не вітаємось? Я подумав. Привіт. Ну? І що ти подумав? Ти могла б зі мною порадитись. Ну, це ліжко було таке старе, воно трималось тільки завдяки павутинню на стиках. Я думала, ти зрадієш. Я зрадів. Але я годувальник цієї сім'ї і даю гроші на ці речі. Я маю право знати. Ну, взагалі, я купила за свої.
В нас дуже добре просто зараз йдуть безглютенові тістечка, всі худнуть до літа. Але я буду замовляти матрац, хочеш? Можеш разом зі мною? Стій! Піднеси. Хочу. Добре. Ти забув, як телефон розблоковується? Ні, просто я зараз цей зламаю. О, і мама мені новий купить. А ти ще казала, що я тупий. Чекай. Я помилялась. Давай ти просто його чимось твердим стукнеш, щоб не довелося нову квартиру купувати. Ну, можна і так. О, я його зараз еспандером розіб'ю. Так це ж... Нічого, бий. Тільки чекай, я зараз піду, тому що ти так б'єш, що буде розбити твій телефон, мій телефон і твої зуби. Давай. Це Андрій щось готує. Мабуть, смачно дуже. Все, я замовляю? А, ні, я цей не хочу. Та він же ортопедичний, відгуки хороші. Бо він мені не подобається, я не хочу. Я хочу цей. Але це матрац з голками. Так? Я хочу з голками. Ну, це корисно. Це я тобі як лікар кажу. Замовляй цей. І все. Може, ми ще пошукаємо? Я так вирішив. Ну, добре. По ньому що, воєнний парад пройшовся? Ні, просто він у мене впав. А потім я його підняв, а він знову впав. А ще раз теж впав. Треба запомнити, що тобі нічого цінного в руки давати не можна. І карман треба зашити. Мам, коли купуватимеш мені новий телефон, у мене вимог небагато. Головне, щоб краще, ніж у Ніки. Я Ніки купила новий телефон не тільки того, що в неї старий поламався, а тому, що вона по математиці, літературі і інглішу приносить мені дванадцятки. Я теж зі школи багато чого приношу. Що? Вітрянку? Мам, ну куди ж мені як бабці без телефону? Звісно. Без телефону не можна, треба ж якось дзвонити. О, є тут одна віщичка. Батько твій подарував, дорогезна. Так. Модна, що капець була. Але цим телефоном тільки горіхи колоть. Прекрасно. Вже дві функції. Дзвонить і горіхи колоть. Зароби хоч одну оцінку вище 10 балів, і я поміняю тобі цей орехокол на щось більш путнє. Це ж скільки років ти з цим телефоном пролазиш? Ось. Це відгуки від жінок. Тут на кожній сторінці по 5 дякую написано. Я їм зменшив груди, збільшив носи. Тобто навпаки. І в сім'ї не розвалилися. І що? Я не допомагаю людям? А хіба зміна зовнішності допомагає відносинам в сім'ї? Зовнішність – це те, на чому тримається сім'я. Тут є їх телефон. Зараз я їм зателефоную. І вони тобі напряму скажуть, які вони щасливі. Цього не може бути. Вони всі розлучені. Я ж казала. Я не зупинюся. Я тобі доведу. Розбив телефон горіхоколом і отримав горіхокол. Символічно. Та я останній раз бачив гарну оцінку у тебе в щоденнику. Де мені її дістати? Точно. По фізрі отримати 12 – це ж розплюнути. Ти востаннє займався спортом, коли намагався наздогнати автобус. До речі, ти не наздогнав. Так, що там треба зробити, щоб отримати 12? Прийти в кросах? Для початку пробігти 3 кілометри. 3 кілометри, легко. А що сталося? Ти біг і втратив свідомість. Мабуть, трохи захопився і переборщив. Ні, ти впав на першому поверсі.
Все добре? Привіт! Так, сон наснився. Начебто я раб на галерах, і мене б'ють по спині. А, ну давай ставай, вже час снідати. Зараз піду. Ти що, всю ніч вчив? В цьому житті я вивчив одне. Не обдуриш, не виживеш. Дивно, що ти ще живий. Через те, що в кабінеті біології ремонт, ми здаватимемо контрольну в кабінеті ОБЖ. А там якраз проходить конкурс «Стенгазет» з правил пожежної безпеки. Важко буде зі «Стенгазетою» по ОБЖ зробити гарну оцінку по біології. Так, тільки замість правил пожежної безпеки я вклею відповіді з контрольної. Це, мабуть, найрозумніше, що ти робив у житті. Так. Ну що, незабаром ти робитимеш те, для чого був створений. Колотимеш горіхи. Все, Лізок, готуйся. Готуйся переписувати рухоме і нерухоме на мене. Ти ось-ось програєш парі. У нас не було ніякого парі. Це не важливо. Важливо інше. Зараз сюди прийде жінка, яка скаже тобі, що пластична хірургія допомагає людям, що я справжній лікар, і мені не просто так видали білого халата. А вам їх видають? Я думала, ви їх самі купляєте. Звісно, купляємо. Це так образно. А. Що, знову голуб какнув на всіх однокласників, крім тебе? Вчителька спалила мою стенгазету з відповідями. Як вона зрозуміла, що то твоя? Так я ж її підписав. А ось і найтупіше, що ти робив у житті. Ну, після того, як ти вирішив подражнити кенгуру в контактному зоопарку. Ну що, здається, ми з тобою ще надовго. Ось вона! Світлана! Ну що, де? Хто? Міладзе, де? Та то я збрехав! А покликали тебе для того, щоб ти сказала, що пластична хірургія допомагає людям і робить їх щасливими. Ну, звісно ж, допомагає. Ну. Особливо, коли моя служанка зробила собі груди і мій Луїджі до неї пішов, то я, звісно, Макс очень була щаслива. Ось ще одна жертва твоєї безжалісної професії, ну, якщо її можна так назвати ще. Це просто невдалий випадок. Ти ж сама просиш мене завжди безкоштовно. Накачати тобі груди, губи, попу, що там ще? Ну, якщо ця твоя дискусія закінчилась і Меладзе тут немає, то я піду. Що, й треба було довести? Ти не лікар. Зроби мені каву з коньяку. Тільки без кави. Де дівся матрас? Що ти ореш? Ну що, йожики унесли до себе в стаю. Я серйозно, я питаю, де матрас з голками? Тут лежав, де він дівся? Я серйозно. Що, нас пограбували? Твій матрас винесли з голками, а на його місце поклали новий матрас. Що ти дивишся? То Аня все зробила. А чого зі мною не порадилась? Ну, во-первых, який смисл совітуватися з чоловіком, який взагалі купляє ці матраси з іголками. А во-вторых, якось так все в житті устроєно, що от коли я з тобою, наприклад, жила, то я теж в тебе нічого не питала, сама все рішала. Тобто?
Значить, я тюфяк. Ні, ну я б так не сказала. Хоча ні, ти знаєш, іменно так би я і сказала. Ну, тільки в хорошому сенсі цього слова. У цього слова немає хорошого сенсу. Ну так, да. Як і адекватних людей, які купляють матраси з іголками. Але бачиш, так буває. Так, так. Так, зрозумів. А, дякую, так. Є, ура! Радію, що він все ж таки може дзвонити. Це щойно мені телефонував ОБЖшник. Пропоную стати його наступником? Ні, він поставив мені 12. Виявляється, моя газета перемогла в їхньому конкурсі. Вони там взагалі не вчитуються. Ах, ну що ж, добре, що ми з тобою не дуже зблизились. Бо було б так боляче з тобою розлучатись. Алло, дядя Вов. А де те старе ліжко, яке тут стояло? Куди ти його дів? Як бомжам віддав? А, на смітнику лишив. Воно там. Я нічого. Ясно. Добрий вечір. 50 грам міски. І мені півтори ще. А ви часом не лікар? Як з'ясувалося сьогодні, ні. Дивно. А мені здавалось, ви відкачували жир з боків моєї колишньої дружини. Ага, це може бути. Бачиш, тут ще одна людина, кому я життя зіпсував. Та ви мене, можна сказати, врятували. Вона витрачала все, що я заробляв. А коли ви її прооперували, вона знову почала бігати по чоловіках. І втекла від мене до іншого. Навіть майно не відсуджували. От правду кажуть, що лікарі творять дива. А це що? Що-що? Це наше старе ліжко. І тепер ми будемо спати на ньому. Я так вирішив. Любий, а все нормально? Ну, тепер все нормально. А знаєш чому? Тому що кермо правління в домі я повертаю собі назад. А хто його в тебе відбирав? Хто ти відбирала? Я ж тут нічого не вирішую. Де? Де наш новий матрас, який я вибрав? Ну, я просто бачила, як тобі боляче на ньому спати. У мене взагалі було таке відчуття, що мені били татуювання по всьому тілі. Ну, можливо. Але ж ти ж могла зі мною порадитись? Могла. Про що? Про все. Ну, ти ж не любиш вибирати нічого в магазинах. Ти навіть за продуктами зі мною не ходиш. Тому що там на касах великі черги. І продавщині непривітні, а молочці я замерзаю. А коли ти робиш щось по дому, в тебе часто не виходить. Ти засмучуєшся. Ось тому я і прошу дядю Вову. Ну, але ліжко ж я зібрав, а? Любий, кермо правління завжди у тебе. Тільки у важливих речах. Ну ось хто вирішив, що Джованні залишається у нас? Або хто вирішує, що ми будемо ввечері дивитись по телевізору? Ну, з Джованні кращий приклад. Ну, а я не тюфяк? А вже ж ні! Ну і де наше нове ліжко і матрас? А я митю. Заздрість. Це не завжди погано. Адже вона може мотивувати до дій.
Тримай, як і обіцяла. І ці дії доведуть, що в тебе і так все є. І заздрити немає сенсу. Я на твою честь сина назву. О! Добре. А якщо немає сенсу заздрити, то залишається тільки порадіти за іншого. Дякую, що виручив. Звертайся. Ще я хочу замовити такий торшер і котацу. Подивися? Ні. По-перше, я не знаю, що таке катацу. Та слух звучить, як порода собаки. А по-друге, обирай ти. Я цілком тобі довіряю. Ну, зібрав? Добре, що встиг його з смітника забрати. Любий. Це не наше ліжко. Блін. Мамо? Так він хоч намагається учитися.